Сьогодні у нас ще одна святкова страва – качка з яблуками та апельсинами, замаринована в смачнющому соусі та полита вином. Така качка не залишить вам жодного шансу пройти повз та не скуштувати її. Ви на каналі Кухня як релакс готуємо. Перш ніж розпочати маринування качки, треба добре промити її в холодній воді. Звичайно ж, забрати всі нутрощі, якщо це домашня качка, вирізати зайвий жир з хвостової частини. Можна видалити і крайній склад крила. Кухонним пінцетом повидаляти темні та грубі ворсинки на шкірі. Тепер качку двічі обдати окропом, а тоді ззовні і всередині висушити її паперовим рушником. Так птиця буде готова до маринування. Інгредієнти маринаду бачите на екрані та продублюю вам в описі до відео. Холодне маринування я роблю для того, аби качка вібрала в себе сіль, кислоту та солод від шкірки аж до середини. Тоді загортаємо тушку фольгою та харчовою плівкою і відправляємо в холод на ніч, а краще на добу. Після того, як качка добре промаринувалася, маємо збагатити її ароматами. Для цього перекладаю качку з форми, в якій маринувалася, на сухий посуд. А маринад, який залишився, переливаю в піалу, він нам ще знадобиться. Далі готуємо начинку. Беремо одне велике яблуко кисло-солодких сортів та один апельсин. З апельсина нарізаємо 3-4 кружечки разом зі шкіркою. Вона дасть приємний цитрусовий аромат. А далі вибираємо м'якоть. Я ж просто взяла дольки великого мандарина, і це було дуже вдале рішення. Тушку кладемо на форму для запікання, вистелену фольгою так, аби потім можна було загорнути в неї фаршировану качку. Начиняємо качку, щільно вкладаючи все підготовлене. Для того, аби при запіканні качка зберегла форму, а начинка не випала, розріз в череві зшиваємо ниткою або закріплюємо дерев'яними шпажками. Далі готуємо ще один соус, змастивши яким м'ясо качки стане ніжним, а шкірка ззовні буде насичено рум'яною після запікання. Якщо ви не любите птицю з ледь відчутним ароматом часнику, зробіть соус без нього, проте в поєднанні зі сметаною чи майонезом він ледве відчутний. Тепер робимо качку п'яною. Для цього поливаю її хорошим сухим червоним вином. При запіканні алкоголь випарується, залишивши нотки винограду в м'ясі. Ну і для того, аби яблука тушкувалися в череві птиці, вливаємо крізь отвір, який я залишила, 3-4 чайні ложки холодного маринаду. Зверху качку накриваємо ще одним листом фольги, але загортаємо його всередину так, аби сік при випіканні стікав на дно форми, а не на дно духовки. Для цього з фольги, на якій випікатиметься птиця, робимо захисні бортики і запікаємо качку 2-2,5 години при 190 градусах.
За 30 хвилин до завершення зняти верхній лист фольги, аби качка стала красиво рум'яною з апетитною скоринкою. Обережно виймаємо шпажки та дістаємо начинку. Всі шматочки яблука та цитрусових стали м'якими, але зберегли свою форму. Викладаємо все на святкову тарілку, додатково покладіть ще й запечену картоплю. І ставимо на стіл, пригощаємо рідних, друзів, всіх гостей в цей святковий вечір. А з вами була Кухня як релакс. Чекаю, як завжди, на ваші коментарі та вподобайки.